побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. І нині ми говоримо про глобальні зміни клімату і що ми тут, на Хмельниччині, в Україні, загалом кожен в своєму місті, містечку, невеличкому селі може зробити локально для того, аби вирішити цю проблему або, бодай, призупинити незворотні процеси. Про це все говоримо сьогодні в студії та прологом коротка замальовка. Це не африканський континент, не Сахара, ні, це не Каракуми і навіть не Гобі. Це Олешківська пустеля в Україні, яка з кожним роком розширює свої межі. А цей богомол – звичний мешканець субтропіків та Середньої Азії, зафільмований на Городоччині. Його з кожним роком все частіше можна побачити у Нововушицькому та Кам'янець-Подільському районах нашої області. Нині йому тут достатньо тепло, волого та комфортно. А це відео не з Південної Америки чи Південно-Східної Азії. Це старовинне місто над Смотричем після літньої зливи. Наступні кадри – це вже обласний центр, теж після проливного дощу. І нарікати лише на несправні зливні каналізації не доводиться. Нині природа чи не щодня натякає на незворотність процесів. Людству залишається лише до них пристосовуватись і намагатись хоч якось їх сповільнити. Власне, про те, що можемо зробити, що може запропонувати влада і громадські активісти, як спільно вирішити ці проблеми тут, в нас, в Україні, на Хмельниччині, говоримо з нашими гостями. Знайомтеся, Степан Кушнір, представник громадської організації Хмельницький молодіжний клуб розвитку і експерт АСТАР, агенції сталого розвитку, та Артур Кукаревич, представник цієї ж громадської організації. Доброго здоров'я, шановні гості. Власне, те, що побачили, це звичні речі вже стали для Хмельниччини, для України. Інколи оті справді тропічні зливи роблять досить багато шкоди, до чого наші комунальники взагалі ще не пристосувалися, здається, їм треба дуже багато часу для цього. А що загалом, якщо говорити про глобальність процесів і наскільки вони відчутні загалом в Україні на сьогодні, що можемо зазначити, що констатуємо вже? Ну, перш за все, дякую, що піднімаєте такі теми, піднімаєте їх на Хмельниччині, тому що в нас є якийсь такий стереотип, що зміни клімату – це десь там, де тепло, це там, де аномалії, тайфуни. Ну, це точно не Україна. Проте, якщо ми дійсно так от задумаємося і опустимо очі вниз на нашу землю, то ми побачимо, що в криниці просихають, річки зникають, що пустелі вже в нас в Україні є і клімат стукається. Власне, відносно того, наскільки ця тема була для мене близькою, то в 13-му році, коли я поїхав у Варшаву на міжнародні кліматичні перемовини, коли там лідери держав і громадськість збираються і обговорюють, як кого торкається дана тематика, дана проблематика, то я зрозумів, що клімат – це загроза для всього людства. Тобто це не є там проблема тих країн, де воно найбільше проявляється, а це є виклик, чи зможемо ми дійсно зробити так, щоб наступні покоління мали оптимальні умови для життя. І Хмельниччина в тому плані не є виключення. Тобто ми маємо думати над тим, як будувати стійку політику сталого розвитку нашого регіону. Власне, те, що ми представляємо... А чи є він? Чи є ота стратегія реально на Хмельниччині не на папері, а принаймні якісь прописані хоча б пунктами речі, які б реально виконувалися на рівні області? Ми маємо гарну стратегію України, яка називається «Стратегія сталого розвитку», тобто, яку підписав президент України, але там мало дуже про сталий розвиток. Відносно Хмельниччини, то взагалі тут як така стратегія, навіть не говорячи про екологію, вона дуже застаріла, вона не коригується з 11-го року. Ми розуміємо, що з 11-го року вже сталася в країні революція, війна, інфляція, тобто все треба зараз змінювати. Тому ми, звісно ж, на процесі, коли буде обговорення того, якою має бути стратегія майбутнього, будемо відстоювати те, щоб вона враховувала такі потреби, як адаптація під зміни клімату. І, до речі, зараз вже є перший прецедент, коли активісти в місті Києві піднімають питання про те, що слід адаптовувати стратегію розвитку міста до таких глобальних викликів. Тобто ми від них не втечемо. Ми, ну, там,
віримо в зміну клімату або не віримо, але воно існує, так, і воно впливає на наше життя. І якщо ми все-таки стратегічно підходимо до планування розвитку території, то слід враховувати, що через 10 років буде зовсім по-інакшому. Тобто ці виклики, вони прогнозовані, і ми маємо їх сприймати. Власне, якщо ми говоримо про Україну, то Україна в 2015 році, як і більшість країн світу, приєдналася до Паризької конференції, яка має стати послідовним продовженням Кіотського саме протоколу, і Україна в 2016 році ратифікувала цей документ. Це є з позитивного, тобто це документ, який регулює ці питання. Однак нещодавно, на минулому тижні, ми знаємо, що, наприклад, Сполучені Штати Америки, які є одним з таких країн, які найбільше викидають саме шкідливих викидів, вони відмовились від цієї угоди, і зараз в світі є з цим, ну, тобто велика проблема, тому що фактично країна, яка найбільше викидає, відмовилась, і тепер, якщо цей прецедент... Це той негативний приклад, якщо їм можна, чому ми теж не можемо робити так само? Це вірно. Так само і Китай, тобто, ну, Китай і США, вони одночасно домовилися про те, що вони підписують, тому що це два самих великих гравця. На них вирівняються всі. Без них, ну, тобто, це не є актуальним, тому що якщо вони не зберігають ті квоти і ті домовленості між собою, то, в принципі, ну, ми не зможемо змінити ситуацію кардинально. Водночас Китай свого часу активно скуповував квоти, саме оці кіотські квоти України. Причому свого часу Україна підписувала угоди, і ті квоти були розраховані з позиції 90-х років. Початку 90-х, коли в Україні значно більше вироблялося, ніж зараз, працювали і енергозатратність на українських підприємств була значно вища порівняно з тим, що маємо сьогодні. Але наскільки ефективно ті кіотські гроші, які мали би використовуватися на різноманітні енергозберігаючі проекти, на екологічні проекти, використовувалися в Україні ефективно і за цільовим призначенням? Ну, певно, що враховуючи, що система недосконала і присутність корупції, вона є дотичною, напевно, що до всіх сфер, цього і не оминули кіотські гроші, тому що ми розуміємо, що багато проєктів, які були втілені, вони дійсно, ну, вони були прямо і зрозуміло, що там був якийсь особистий інтерес, і або підрядники свої робили, або це просто було, ну, неефективно з точки зору стратегічних речей і впливу для країни, а воно було стратегічно важливим для гаманця конкретних людей. Але кіотські гроші, я думаю, що ми можемо залишити, тому що, ну, якби, це вже майбутнє, це вже минуле. По суті, минуле з огляду на те, що відбувається нині. Але чому унікальність альтернативи, тобто це Паризької угоди, в тому, що там немає такого поняття, що ми можемо щось продати, да, там, ці квоти іншим країнам. Але унікальність в тому, що кожна країна на себе бере сама зобов'язання, наскільки ми скорочуємо викиди СО2 в атмосферу, угу, у відповідності з 2019 роком. Але тут якось зіграла наша така ментальність хитра українська. Ми розуміємо, що шкала викидів 90-х років була дуже великою. Так? Тобто, ну, країна була потужним гравцем економічним, багато заводів було. Тобто, було, ну, скажімо, економіка, і зовсім інші були енерговитрати тих підприємств. І виходячи так, що зараз ми на рівні з тими роками, ну, десь наполовину навіть ще менше зараз викидуємо. Тобто, говоримо, супер класно, ми нічого не робили, але ми показали, що у нас все чудово. Україна задекларувала, що вона зменшить на там 20-40% за певний час викидів у співвідношенні з 90-м роком, але це по факту буде зростання, тому що ми зараз на такому рівні, що нам треба ще дотягуватись до тих 20%, які ми задекларували. Ну, власне, можна сказати про те, що якщо ми говоримо про Кіотський протокол, то саме тому його і замінили, тому що ми бачимо його недієвість, і за останні 10 років кількість викидів на планеті загалом зросла на 20%. Ну, тому є і певні причини, тому що населення планети постійно збільшується, тобто навантаження збільшується кількість видобування нафти, газу, і тому Кіотський протокол вже є неактуальним, тому і прийшла Паризька угода. Власне, в нас є перший дзвінок, і після нього я все-таки хотіла би повернутися більше до того, що можемо, власне, від слів до дій, що можемо тут на локально зробити для того, аби змінити глобальні процеси. 61 90 60, слухаємо вас, говоріть, будь ласка.
Доброго вам здоров'я. Добрий таке вечір. Питання. Як зрозуміти позицію нашої Верховної Ради і президента в зв'язку з тим, що вирубують і вивозять, продають ліса? Це наші легені? Як ми маємо жити без цього? Дякую. Як на душу населення нам не вистачає зараз озеленення на Хмельниччині? Дякую, власне. Я думаю, що не тільки на Хмельниччині, але й в самому Хмельницькому ми бачимо тенденції, коли неправомірні забудови просто знищують зелені зони рекреації, і натомість ми маємо просто бетонні джунглі замість тих джунглів, які би давали нам кисень. А з іншого боку, ми маємо ще й та от цьогорічне санітарне розчистка дерев, підступ теж багатьох так, в цілому взяти цифру, що за минулий рік 5% загального нашого фонду лісового було знищено, то нам недовго залишилося говорити про цю проблему. Скоро вона зникне разом з деревами. Але відходячи від жартів, то я думаю, що тут залежить від саме таких людей, як наша пані, яка додзвонилася. Тобто, якщо їй болить, то вона має про це говорити не тільки там в ефірах, але виходити на вулицю, писати листи, робити якісь акції. І, власне, переходячи від слів до дій, це саме про те, що кожен із нас має відчувати свою відповідальність за те, що довкола відбувається. Навіть якщо ми говоримо про глобальні проблеми. Тобто, нехай ми знайдемо десь в собі мужність про це заявити. Нехай, коли ми це заявимо, хтось інший почує і долучиться. Але від таких от маленьких речей ми маємо перейти до глобальних змін. Тобто, ліси – це стратегічно важливо, так само, як і вода. Тобто, десь заборона вивозу лісу кругляка спрацювала, як закон, чи ні? Як закон, я не можу дати вам оцінку, тому що бачу багато в інтернеті інформації, в ЗМІ про те, що це все ігнорується. Ми бачимо варіанти, як можна уникати ці речі. І по факту, можливо, щось і зменшилося в плані неправомірної вирубки, але все одно Карпати стають не такими привабами для наших туристів і для нас. Повертаючись, День дій на Хмельниччині. Цей день ми відзначили в суботу в минулу, і під час цієї акції вона проходила в 10 містах України, в тому числі і в Хмельницькому, де ми, як Хмельницький молодіжний клуб розвитку, проводили ряд заходів. Серед цих заходів це була лекція, присвячена саме зміні клімату, де ми розповідали молодим людям про важливість, про те, наскільки це є актуальним в даний час. Також ми передивилися фільм, про який присвячений саме зміни клімату, і у вигляді британських дебатів провели таку гру, яка також стосувалася цієї тематики. Власне, про дебати поговоримо згодом. Насамперед дзвінки 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Це слухач, я із Хмельницького, Анатолій. Слухаємо вас. У мене є запитання до ребят, які сидять. Скажіть, будь ласка, яку відповідальність несе, скажімо, людина, якщо вона зрубає дерево в житловій зоні? І ще одне запитання. Ведеться облік дерев, які насаджені в житловій зоні? Города, мікрорайону і прочих? Я відповім. Якщо ви піднімете статистику зелених насаджень в місті Хмельницькому за останні 5 років, ви побачите там всього лише одну цифру. Тобто цифри не змінюються. Тобто немає обліку взагалі, тому ми зараз не скажемо, скільки дерев є, їх є багато чи є мало. Ми просто бачимо по факту те, що замість якогось парку, якоїсь алеї збудували багатоповерхівку і якийсь комплекс. Тобто відповідь на питання, що обліку не ведеться, на жаль, а проте зараз... Хоча в нас є адмінкомісія міської ради, яку очолює секретар Хмельницької міської ради, який мали би займатися, принаймні цим. Є цілий відділ благоустрою, можливо, там не так багато людей є, але які теж, я думаю, систематично приписують ті штрафи. Можливо, тут проблема в тому, що саме покарання за таку дію, воно є зовсім невеликим, тобто це є адмінвідповідальність, і у випадку, якщо ми говоримо про велику забудову, то якщо для забудовника найбільша відповідальність, яку може понести, це є адміністративна відповідальність, то зазвичай це не є якоюсь перешкодою для початку такого будівництва, скажімо так. Але крім того, є цікаві приклади, як це робить Нью-Йорк. В Нью-Йорку місто, це дуже велике місто, мегаполіс, це як пів України по населенню. І там кожне дерево, воно має свій номер. Кожне дерево можете знайти в інтернеті, побачити, як його звуть, скільки йому років, скільки воно очищає повітря прораховано, і скільки воно економить, дає економію для міста, яку вигоду.
Ну, власне, в нас, принаймні на території там садочків, шкіл, в нас теж є обліковані ті всі дерева, мають номери. І, по суті, для глядача, відповідно до статті 65 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф за самовільну вирубку дерева від 85 до 170 гривень. Здавалося б, небагато, але, крім того, порушник відшкодовує нанесені ним збитки. По суті, начебто і є механізм, але чому ним, як ви думаєте, не користуються наші чиновники? Не вистачає для цього часу чи бажання, чи просто потрібно більше уваги громадських активістів, громадськості, людей, які небайдужі до того, якби я би не прикладав, скажімо так, всю відповідальність на чиновників, на владу. Я думаю, що влада це повністю відображає громадськість. Ну, якщо десь там вона не допрацьовує, ну напевно, що громадськість така є, яка обирала таку владу, да, і делегувала їй таке право ті всі ресурси ними розпоряджатися. Тому я закликаю, дійсно закликаю, щоб ми від слів прийшли до дій, до того, щоб кожен з нас там намагався щось зробити. Там, якщо ми бачимо неправильну вирубку, давайте ми втрутимося в цю ситуацію, знайдемо людей і вирішимо цю проблему. Ми розуміємо, що там громадська організація, вона не може все робити. Тому, якщо так само чиновнику треба встановити, хто ж вирубав те дерево, так? І то, щоб його покарати. Крім того, як ви зазначили, ну, на мою особисту думку, це є зовсім невелика відповідальність, навіть якщо ми говоримо про грошову відповідальність. У нас був випадок, коли ми тільки започатковували ідею про молодіжний парк, в ньому було висаджено близько 500, так, здається, дерев. І буквально через декілька тижнів там не залишилось цих дерев, тому що зацікавлені люди їх просто вирубали. Кожен потягнув до себе десь на дачну ділянку, десь на город, десь в своє обійстя, і на тому все закінчилось. Скажіть, будь ласка, разом з тим, ви зазначили, британські дебати найцікавіші, найкреативніші ідеї, які вдалося в результаті такої дискусії виокремити, і які можна реалізувати на Хмельниччині, зокрема, в обласному центрі, в Кам'янці-Подільському, зокрема, ну, принаймні, хоча б в тих мальовничих куточках України і Хмельницького, Хмельниччини, для того, щоб справді сюди приїхав турист, щоб тут було комфортно жити, щоб тут було затишно і влітку комфортно сховатися в тіні у тих самих дерев. Ну, насправді, дебати для нас не була якась як самоціль, як мета, це просто була цікава інтерактивна форма, яка молодь, да, закликає. Ну, завжди в такій дискусії народжуються якісь цікаві ідеї. Ми дуже хочемо, щоб більше молодих людей переймалися такими глобальними питаннями і дійсно розуміли, що коли вони виростуть, а там років через 10-15, ну, кожен там школяр або студент виросте, і він буде цим самим чиновником, якимось депутатом, бізнесменом, і на ньому буде відповідальність. Але якщо він вже зараз зрозуміє сутність проблеми, то він по-інакшому буде мислити і приймати рішення. Тому, власне, дебати – це була така розминка якби мозку. Для молоді, і так? Що цікавого, то ми запропонували такий формат саме на підставі рішення Дональда Трампа про вихід США із кліматичної угоди. Ми хотіли б, щоб в дебатах дійсно люди аргументували і за позицію, і проти. Ну, ми розуміємо Трампа про те, що, да, він приймається короткостроковими якимись вигодами. Він розуміє, що бізнес-інтересом, скажімо, своєї країни, так? Так, він розуміє, що його каденція, вона недовга, і тут треба більше плюсів, щоб йому ставили американці, які з нього голосують. Тому якщо він каже, що там, люди, я вам економлю там 100 мільйонів, да, там, за певний період, це ж добре для вас. Вони скажуть, ну, звісно, добре, але це погано для перспективи взагалі всього світу. Якщо так кожен скаже, то не буде майбутнього здорового всієї планети. Крім того, тут слід зазначити, що насправді темою зміни клімату це є така дуже часто популістична тема, тому що, ну, насправді вченими вже давно доведено, 97% вчених доводять про те, що зміна клімату відбувається і що саме вона відбувається через антропогенний чинник, тобто через вплив людини. Однак є зацікавлені, зрозуміло, великі компанії, ну, якщо ми говоримо особливо про нафтову галузь, про газовидобувну галузь, які безпосередньо, в яких велике лобі, в тому числі і в Сполучених Штатах, і саме, тобто, маніпулюють позицію людей, коли Дональд Трамп говорить, що це для Америки, але насправді він фактично захищає інтереси великих нафтових компаній. І така проблема, вона
майже є в кожній країні, тобто світу. І під час саме цих дебатів ми піднімали такі більш глобальні, тобто, питання. Угу. Разом з тим, що можна винести для Хмельниччини, угу, для нашого регіону? Адже, якщо ми говоримо про, скажімо, південні регіони, які опустелюються, сьогодні ми бачимо на території нашого краю. В нас за останні два роки в 5 разів, а то й вже цього року навіть не знаю статистики, минулого року було в 5 разів більше соняшника висаджено на наших полях, якщо раніше це лише були десь там південні регіони, на цьому можна заробляти. Чи є якісь, можливо, вже пропрацьовані ефективні механізми, які вдало використовують зміну клімату для розвитку нашого регіону? Ну, перш за все, якщо ми от говоримо, да, угу, про пустелю, ми розпочали цей репортаж був, і слід зазначити, що якщо наша планета буде продовжувати так жити, як вона живе зараз, то через 50 років на нашій планеті з'являться місця, де середня температура буде становити більше 100 градусів. Звичайно, це не стосується України, однак це така буде, тобто ця пустеля, вона буде тільки збільшувати свою територію, і ми маємо розуміти, що зважаючи на те, що населення планети збільшується і такі тенденції будуть і продовжуватись, то цілком ймовірна на ситуація, коли може бути голод, тобто на нашій планеті, тому що буде дуже мало земель, на яких можна їх використовувати буде. І зараз Україна – це є агро, тобто, да, держава, і дуже багато саме викидів йдуть під час от саме посівної, коли ми саме вирощуємо агрокультури, тому що багато пестицидів вноситься в мінеральних різних добрив. Ну, перш за все, особисто мені здається, що звичайно, є інтереси бізнесу, але поки кожна людина не зрозуміє те, що від неї конкретно залежить зміна на планеті, тобто зміна клімату, так, до цього часу буде підвищуватись середня температура на нашій планеті. І що конкретно може зробити кожен для того, щоб, ну, принаймні призупинити отой локомотив? Я би зараз ще продовжив думку по тому, якщо ми можемо говорити в регіоні, власне, для того була створена агенція сталого розвитку, щоб ті принципи сталого розвитку, які згенерувала ООН, тому що ООН, да, там така всесвітня організація, яка створила 17 принципів сталого розвитку, тобто це якби вектор розвитку планети на там півстоліття вперед. І ми не можемо говорити, що нам це не цікаво, тому що весь світ рухається ось так. Тому ми хочемо ці пріоритети наносити на регіональну стратегію. Нам би пережити день-два, рік, та, і на цьому так, зупинити. Ми маємо зрозуміти, що в нас Україна зараз не дуже все просто, є дуже важливі проблеми, але якщо ми будемо завжди дивитись тільки на те, що там нам нема що їсти або погані дороги, то ми ніколи не змінимо цей світ, ніколи не зможемо зробити так, щоб діти нас там, да, не проклинали, щоб погану країну залишили, а щоб вони нам дякували. Тобто ми дійсно маємо думати категоріями майбутнього. Це трошки інший погляд, якби політичний, який дивиться конденціями там 5-4 роки, да, і державницький. Це коли ми думаємо над тим, який буде країна там через років 20. Тому і ми хочемо, щоб ці принципи вони були живі і вони працювали в Хмельницькому. Тому ми з Артуром координуємо напрямок тематику енергозбереження. Вже третій рік ми працюємо в сфері енергоефективності, промоції того, як ми можемо економити енергію в себе вдома, як це може допомогти ОСББ. От зараз ми провели якраз конкурс міні-проєктів і надаємо фінансову допомогу на реалізацію таких маленьких ідей. Завтра ми презентуємо переможця і його проєкт, до речі. І, тобто, це те, що нас захоплює, це те, що ми робимо. Але є в нашій команді люди, які займаються аграрною сферою, але іншою. Вони займаються органічними продуктами. Тобто, тими, які Артур казав, що без цих пестицидів, гербіцидів і інших слів, які не можна вимовити, тому що вони настільки шкідливі для організму і навіть для моєго роту. Як альтернатива із розумінням того, що клімат змінюється, зараз активно на Хмельниччині запроваджується тепличне господарство. Це свій мікроклімат. Тобто ви побачите, що ця тенденція буде тільки розвиватися і її спонукає розвиватися саме те, що клімат не, да, скажімо, непредсказуємий. То буде дощ, то буде вітер, то буде злива, то буде спека.
Тепличне господарство — це свій клімат, це свій світ, де ти сам, да, там твориш атмосферу. Крім того, ми повинні звертати велику увагу саме на молоде покоління, тобто на наших школярів, і ми повинні навчати їх, да, там, цим тематикам, зокрема там сортування сміття. Дуже приємно, що зараз от в Хмельницькому і взагалі по Україні ця тематика суттєво піднімається. Тобто, і ми маємо розуміти, що в першу чергу має змінитися відношення самої людини до того, як вона живе. Тобто, а це можна привити лише з маличку. І дуже важливо ось цю тематику підтримувати саме в школах. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви розуміння? У нас є 8 народних депутатів від Хмельниччини, які представляють інтереси нашої громади в Верховній Раді. Чи бачите ви розуміння, їхнє розуміння необхідності от цього сталого розвитку для країни і намагання лобіювати саме ці ідеї в парламенті? Я думаю, що кожен із них розуміє, що це важливо. Можливо, в них не було діалогу, да, і якоїсь мети кооперуватися задля досягнення цих цілей, але це дуже потрібно. Тобто я закликаю, користуючись можливості цих депутатів, все-таки проявити інтерес, навіть можливо через нашу агенцію, скомунікувати і подумати, яким чином ми можемо розробляти якісь законопроекти, які будуть сприяти сталому розвитку або Хмельниччини, або України в цілому. Тобто ми маємо будувати інші правила для інших нових поколінь. Крім того, тут важливо зазначити про стратегію Хмельницької області. Тобто її потрібно змінювати і приймати нову стратегію, тому що вона, попередня стратегія, вже не відповідає новим умовам часу, тому що за цей час вже, да, там відбувся там і війна почалася, і, ну, багато інших речей. І саме в цій стратегії теж дуже важливо передбачити ось це питання зміни клімату і адаптації регіону саме до неї. Але в цілому рухаємося ми дуже добре, особливо в темі відновлюваної енергетики. Зараз Кам'янець-Подільський можна назвати вже енергонезалежним містом, відмовились від газу для опалення комунальних закладів. Зараз можуть вже себе біоресурсом забезпечити і обігрівати. Є в нас рішення ще з 2015 року про виділення більш ніж 250 гектарів землі в Хмельницькій області під сонячну енергетику. І ми бачимо хороші приклади, як це робиться в Деражні, інших районах. Будуються потужні, одні з самих великих сонячних електростанцій в Західній Україні, і ця тенденція розвивається. І запит в людей також величезний є на те, щоб це робити на домогосподарствах. Є хороші програми і кредити лояльні, щоб це робити масово. Можна було реалізувати. Так, тобто... Разом з тим, коли ми говоримо про сонячні батареї і загалом про різноманітні енергозберігаючі заходи, засоби, часто якось так на задньому плані залишається утилізація тих самих енергозберігаючих лампочок, відпрацьованих сонячних батарей. На сьогоднішній день це ще один виклик для громадських активістів, для екологів, для того, щоб потім весь цей брухт вже в кінцевому результаті відпрацьований можна було безпечно утилізувати. В середньому служіння сонячної там панелі це 20 років приблизно. Після того її там коефіцієнт впадає, втрачається, тобто вона не є такою ефективною. Дійсно, це є, але це є безпечнішим, чим, скажімо, там атомна електростанція і ті відпрацьовані елементи атомної електростанції. Ми маємо розуміти, що зважувати, чи наскільки це не просто ефективно, доцільно, фінансово, а наскільки це матиме вплив і можливі якісь катастрофічні наслідки. Тому ми дійсно проти таких от варіантів розширення атомних електростанцій, тому що розуміємо, що це вигідно, але це має великі ризики. Тобто одна помилка, і це такий п'ятнишко, да, на всю історію країни, на там добрих там років 30. Чорнобиль пройшов, маємо науковці довели, що продукти напіврозпаду набагато шкідливіші, ніж той цезій та стронцій. А разом з тим, через 20 років служіння сонячної панелі теж лягає на плечі наших нащадків. Хочеться вірити, що до того часу і законодавство буде більш жорстким, і все-таки люди, які тим переймаються, знайдуть механізми, аби законодавчо це теж врегулювати. Артур, я би хотіла, щоб, я знаю, ви їздили за кордон, бували в Америці на стажуванні, спілкувалися з
громадськими активістами, скажімо, заокеанськими. Що варто перейняти нашим активним молодим людям для того, аби всі ті хороші ідеї, які напрацьовуються в такому дружньому колі, більшому, меншому, можна було ефективно реалізовувати і доносити до тих людей, від кого насправді залежить рішення, чи то до депутатів міської ради, депутатів обласної ради, так само депутатів Верховної Ради. Дякую за запитання. Вперше за все, те, що кинулося одразу в очі, це, якщо ми говоримо взагалі про все населення, воно все задіяно в якихось певних або громадських рухах, громадських організаціях. Там всі активні. Навіть одна з бабусь, яка приймала, ну, була однією з приймаючих сімей, їй 84 роки, але вона скрізь активна, ну, тобто, перше, це хотілося б, щоб у нас збільшилась активність, але я це називаю адекватною активністю. Uh-huh. Тобто їхня перевага в тому, що вони бачать у владі не ворога, а партнера. Тобто зазвичай це така кооперація, тобто кооперація людей, кооперація громадських активістів, які йдуть до влади не з критикою, а з пропозицією. І коли вони до неї приходять з пропозицією, то зазвичай влада, ну, вона йде їм на зустріч. Тобто, і оце те, що, ну, особисто мені найбільше кинули, звичайно, у вічі. У них так само є і свої проблеми, тобто трохи інші, у них дуже інші масштаби. Так, інші масштаби. Але ось ця кооперація, ця спільна якась мета, ця спільна любов до своєї держави, вона здатна робити те, що ця країна є на даний момент, напевно, найпотужнішою у світі. Степане, а чи чують громадських активістів на Хмельниччині, чи вибірково? Ну, знаєте, комунікація з областю і з містом кардинально різна. Тобто з містом простіше прийти і там потрапити навіть на прийом до міського голови, до першої особи, яка приймає якісь рішення, яка є там, ну, ключовою. Результативність, якщо ми говоримо. Тому що дуже часто можна дуже легко попасти в кабінет, поспілкуватися, отримати начебто ствердну відповідь, але на виході, ну, скажімо так, 0% реакції. Так? Тобто тебе почули, все класно, у нас є дуже багато таких чиновників. А на якщо результат? Ти готовий щось сам робити, тобі допоможуть і не забороняють, якщо це не перечить там їхнім інтересам. Якщо ти просиш щось зробити їх, то тут є питаннячко. Тут питаннячко до тебе, наскільки ти це часто просиш і наскільки це переконливо просиш. Якщо це будуть якісь акції прямої дії, якщо і підтримує громадськість, то можливо десь там воно порухається. Якщо це просто там, а зробіть мені там в то, що ми напишемо в Фейсбуці. Ну, і такі варіанти бувають, що проходять, але вірогідність менша. Тобто треба наполегливість, як сказав Артур, треба свою участь у тому, що ми пропонуємо. Якщо говорити про, ви зазначили, обласний центр і область, на рівні області. По області, ну, принаймні, знаю, можливо, у нас масштаб дедалі він направлений на місто, але з областю складніше, принаймні, не просто, щоб тебе там прийняли, а просто, щоб тебе почули хоч якимись варіантами, там, листами. Ну, відписки міста і області от в тому плані що різняться, що місто готове підтримати і підтримує, а область починайте робити, часто, ми вам допоможемо. Часто так? Вона виводить тебе на такі якісь абстрактні речі, які ні до чого не призводять. Ви зробіть, а ми подивимося, можливо, ми потім підключимо. Якось так, можливо. Що ж, хочеться справді сподіватися, що спільними зусиллями з усіх, скажімо, і з громадської платформи, і з позиції громади, місцевого самоврядування, невеличкими локальними перемогами вдасться змінити стан справ на краще або принаймні не погіршувати те, що маємо. На сьогодні наш час вже вичерпаний. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Дякую Це вам. Була тема. На сьогодні вона вичерпана, а завтра побачимось.